Відразу за місцем проведення давніх Олімпійських ігор стоїть пам'ятник із білого мармуру, в якому зберігається серце знаменитого француза. Барон П'єр де Кубертен – аристократ і батько сучасної Олімпіади. Завдяки йому в 1896 році в Афінах пройшли перші сучасні міжнародні спортивні змагання. Він любив стародавню Олімпію, любив історію Греції, він вірив в олімпійські цінності та олімпійський рух. Полум'я, яке горітиме цього літа на Олімпійських іграх, третіх в історії французької столиці, запалили 16 квітня на півдні Греції, серед зруйнованих храмів та спортивних майданчиків Олімпії. Потім перший факелоносець на початку подорожі зупинився біля пам'ятника де Кубертену, щоб засвідчити свою повагу. Ми віддаємо шану де Кубертену щоразу. Полум'я там спалахує першим. І тепер, через 2800 років після перших Олімпійських ігор, ми щасливі, що Олімпіада повертається до Парижа, у місце народження П'єра де Кубертена. Перед смертю де Кубертен заповів поховати його серце всередині пам'ятника, який встановили на його честь недалеко від руїн стародавньої Олімпії. У наш час цей гай – частина Міжнародної Олімпійської академії, організації, створеної для популяризації історії та принципів сучасних ігор. Де Кубертен був другим президентом МОК після грека Деметріуса Вікеласа з 1896 по 1925 рік. Він опікувався іграми в Парижі в 1900 та 1924 році. Примітно, що на реставрованому мармуровому стадіоні в Афінах зберегли сидіння де Кубертена. На ньому вирізблено його ім'я.